Уже понад мільйон молодих дерев висадили цьогоріч на Дніпропетровщині. За декілька років на колишніх степах забуяють ліси. Їх загальна площа – понад 150 гектарів. Однак і це не межа. Що саджають, як вирощують і скільки ще планують зростити – про все розкажемо в наступному сюжеті. На перший погляд може здатися, що це звичайнісінький степ, який вже довгий час окупований бур'яном та бадиллям. Однак вже за декілька років на цьому місці зеленітиме ліс. За нашою спиною це не степ розпаханий, це вже створені лісові масиви, які вже прижилися. От буквально у мене під ногами ми бачимо висаджену минулорічну посадку. І оце все, що ми думаємо, що це степ і бур'яни, дивіться, сосінка з приростом, сосінка, сосінка, сосінка. Через кожних 30-40 сантиметрів ми тут вже бачимо дерево. Окрім сосен, лісники засаджують колишній степ й іншими деревами. Могутні дуби, багатолисті клени, квітучі акації – це далеко не весь перелік майбутніх господарів лісу. Однак, щоб вони по-справжньому запанували, треба почекати. Прирост складає в перших два роки близько 5-7-10 сантиметрів на рік. І далі, в залежності від того, як дерево підростає, приріст стає більшим, більшим і більшим. Відповідно, вже 10-річні дерева дають прирост від 40 сантиметрів до метра за один рік. Виростити ліс – процес не з простих, каже помічниця лісничого Ольга Оленіч. За її словами, хвойні дерева краще висаджувати на пісках. Такий ґрунт для них найкращий. Ще одна важлива умова – гарний полив або ж рясні дощі. Осінню, зимою збираємо шишку, відправляємо в Царичанське лісництво на переробку. Від тіля отримуємо сімена, насіння отримуємо. От ми отримали насіння, там вказаний клас, скільки важить 1000 сімен. Далі ми його висіюємо, скільки нам треба на цю площу висіяти сімен. Насіння висівають у борозни, далі присипають рослинною сумішю та накривають агроволокном. Наступні етапи – полив та прополка. Вже за рік сіянці можна використовувати для заліснення нових ділянок. Потім лісники проріджуватимуть ряди та залишать лише найміцніші дерева. Доходить до возраста від 5 до 7 років сосна. Ми починаємо робити рубки освітлення. Дивимося на сосну, якщо вона достигла, що красива, пишна, густа. Її 5 років є, робимо освітлення. Ми пиляємо нижні яруси, щоб можна було в случаї пожежі заїхати трактору, зайти людям, спокійно було удобно потушити пожежу. І, во-вторых, починає сосна набирати свою крону. Вона починає йти в масу і піднімається, і стовбур починає формуватися в неї. Цієї весни на Дніпропетровщині створили вже 170 гектарів лісу. На цій площі висадили понад мільйон молодих дерев. Вже за півроку, восени, у лісгоспах Дніпропетровщини планують висадити вдвічі більше – ще майже 2 мільйони саджанців. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».